Лише 48% із тих, хто хоче отримати водійське посвідчення, із іспитом впорюються з першого разу. У сервісних центрах МВС намагаються виправити цю сумну статистику. Презентували онлайн-порадник. Як правильно обрати автошколу, який перелік вправ потрібно кандидату водії пройти, аби отримати посвідчення водія, там підготовку до тесту правил дорожнього руху. Це все в цьому онлайн пораднику є. Абсолютно уся інформація про водійське посвідчення зібрана саме у цьому пораднику. Тут розміщені всі питання теоретичного іспиту і чек-лист для практичного разом із екзаменаційними мапами. Іспит у сервісному центрі МВС, як я казала, складається з двох частин. Теоретичний іспит і знань правил дорожнього руху – це 20 питань, розподіл по темам, 20 хвилин, не більше двох помилок. Практичний іспит, він вважається другим етапом і не більше трьох помилок. Цими тестами вже скористалися більш як 3 мільйони разів. Втім, в першу чергу кандидатам у водії радять уважно обирати автошколу для навчання. Таких закладів на Хмельниччині нині налічують аж 56. В обласному центрі їх найбільше – 20. Та не всі ліцензовані. Їх є 20, але 11 з них акредитовані на сьогоднішній день. Громадянам слід звернути увагу на це, тому що при вступі в автошколу нібито все нормально, але чи вона в майбутньому пройде акредитацію, то є ще під питанням. Свідоцтво про закінчення навчального закладу громадянин не зможе отримати. Відповідно, і не зможе звернутися в сервісний центр для отримання посвідчення водія. І хоч саме посвідчення недороге, разом із іспитом забере 227 гривень, та навчання в автошколі влетить щонайменше у 5 тисяч гривень. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.